Мої вітання. З вами телепроект «Оселя» і наш постійний партнер – Центр продажу квартир «Професіонал». Сьогодні буде цікаво, залишайтесь з нами. Житловий комплекс, який сьогодні хочемо презентувати для вас, привертає увагу потенційних покупців чисельними перевагами, які вигідно виділяють його серед інших новобудов нашого міста. I took a pill in Ibiza to show Avicii I was cool. Сучасні люди давно втомилися від метушні переповнених автомобілями вулиць, галасливих офісів, перевантажених рекламою міст. У них свої цінності. Вони цінують час, вони цінують комфорт, вони цінують приватність. Житловий комплекс «Ранкове» – унікальний проект, що дозволить своїм мешканцям проживати в гармонії з природою, а використання новітніх технологій дозволить поєднати практичність житла, його ергономічність з екологічною чистотою. Розташований житловий комплекс «Ранкове» по вулиці Трудовій, неподалік першого автовокзалу, усього в 5 хвилинах ходьби від зупинки міського транспорту. Зручне розташування комплексу забезпечує зручний під'їзд до території та будинків, а вишуканий ландшафтний дизайн комплексу дуже гармонічно поєднується з навколишньою природою та стане його логічним продовженням. Комплекс являє собою цілий житловий квартал, де вдало поєднуються комфортабельні котеджі та сучасні багатоповерхові будинки. Квартири мають зручне функціональне планування. Тепло в оселях забезпечать встановлені двоконтурні котли індивідуального опалення. Стіни та стелі в оселях штукатурені, встановлені лічильники. Додатковим привілеєм є те, що майбутні власники мають можливість одразу обрати дизайн та отримати вже готову для заселення квартиру. Житловий комплекс «Ранковий» – це поєднання тиші та гармонії. Вдало поєднуються котеджі та високоповерхові будинки. Загалом весь житловий комплекс «Ранковий» знаходиться нижче рівня головної автомагістралі, що дозволяє уникнути різного шуму та загазованості повітря. Поряд панує тиша та спокій. Зустрічайте європейський рівень житла у нашому місті Хмельницькому. Затишний закритий внутрішній двір комплексу – це запорука безпеки вас та ваших дітей. На території двору розташовані дитячі та спортивні майданчики, а також зони відпочинку, де любителі книг на чистому повітрі зможуть поринути у вир літературних подій. Передбачені місця також і для активного сімейного дозвілля. В комплексі заплановано ряд комерційних площ. Таким чином, в інфраструктурі комплексу з'являться магазини, аптека, фітнес-центр та багато інших елементів інфраструктури. Європейські тенденції в архітектурі, новітні технології у будівництві, екологічність матеріалів – це житловий комплекс «Ранкове», комплекс вашого затишку. Новий сучасний житловий комплекс «Ранкове» дозволяє обрати для житла квартири нового покоління, різної площі з ергономічним плануванням на будь-який смак. На сьогоднішній день двокімнатні квартири є одним з найбільш популярних на ринку нерухомості Хмельниччини. Різні за плануванням і метражем, вони найчастіше є оптимальним рішенням для тих, хто хоче отримати синтез затишку і економічності. Житловий комплекс «Ранкове» є саме семипід'їзний будинок «Ранковий 4», вміщує в собі 1-, 2- та 3-кімнатні квартири. Зараз ми знаходимося в самій комфортній квартирі двокімнатній з сучасним плануванням, де можна втілити будь-які ваші дизайнерські рішення. Квартира здається чистовою штукатуркою стін, розводкою електрики по всій квартирі. На момент здачі в квартирі буде двоконтурний котел саме на цій стіні. В наявності будуть всі лічильники, газ, вода, світло. Ложу ми будемо застікляти, також будуть стояти тимчасові двері. Перепланування квартири здійснюється за рахунок забудовника. Тобто, якщо у вас виникають якісь проблеми, наприклад, вам потрібно збільшити кухню чи зменшити кімнатку, то на етапі будівництва це все безкоштовно. Квартира загалом зручна і елегантна. У ній чітко продумане зонування та поділ на приватну і гостинну зони. У таку затишну, світлу і теплу квартиру приємно повертатись після важких робочих днів. У ній приємно проводити час із сім'єю та друзями. Головна перевага цієї квартири є те, що вона двостороння. Сонце буде у вас весь день. Також велика перевага цієї квартири є те, що кімнати просторі, широкі та прямокутні. З площею більша кімнатка 19, менша 16 квадратів. В принципі, фантазувати можна будь-як.
Дизайн двокімнатної квартири на етапі планування – дуже нелегке завдання. До цього питання потрібно підійти відповідально і дотримуватись послідовності. Для всіх квартир одного універсального рішення не знайти. Тому за секретами і особливостями дизайну та планування ми звернулись до фахівців. Владельцам двухкомнатных квартир я бы посоветовала в первую очередь разделить грамотно пространство. Однозначно одна комната остается для спальных комнат, а вторую комнату можно использовать, если есть детки, это для детской комнаты. Тогда нужно грамотно обустроить кухню, чтобы это была как кухня, столовая и немножко как бы студия, если пришли гости, чтобы было место, где разместиться. Если семья молодая, то, в принципе, одну комнату можно оставить для спальни, а вторую комнату можно объединять с кухней. Сейчас это очень популярно. Использовать также место для коридора, потому что коридор у нас, как обычно, это просто проходная зона, она нерациональная. Во-первых, это место хорошо освещается, удобно работать. Да? То есть, если, например, вы хотите поставить компьютер, оно также не занимает пространство в жилой комнате, то есть вы на него не натыкаетесь, а можно создать уютный уголочек где-то возле окна. Если это, например, какой-то балкончик, лоджии мы тоже очень часто используем для организации рабочего места, рабочего пространства. Также там удобно поставить какой-то пенал с книгами или с рабочими папками. Если мы, например, организовываем пространство в двухкомнатной квартире, мы используем зал и кухню. Эту часть можно разделить барной стоечкой. То есть ее можно использовать для обеда, для завтрака, и в то же время ее можно организовать под рабочую зону и для работы за ноутом. То каждую комнату выделяли каким-то цветом или даже стилем, и можно было зайти там, в одну комнату у тебя Индия, в другой комнате Восток, в третьей вообще классика. То есть ну, вот людям хотелось в своей квартире создать уголки из разных стран. То есть на сегодня уже это отошло в прошлое, на сегодня модно сделать квартиру в современном дизайне, все выдержано в одном стиле. То есть если это классика, то это классика во всех комнатах, это везде присутствует одна цветовая гамма. Если это современный дизайн, то это везде, даже ванны, туалеты, кухня, спальни. Единственное исключение – это в детских комнатах, потому что детские комнаты – это всегда яркие комнаты. Это комнаты, которые всегда должны отличаться, потому что дети у нас особенные, им нужно особенное пространство. На сегодня актуально и популярно, и очень модно, чтобы все комнаты были выдержаны в одном, в одной цветовой гамме, в одном цветовом решении. Если вы хотите немножко их выделить, как-то сделать особенными, то лучше добавить просто яркие акценты, яркие пятна, которые будут особенностью именно этой комнаты. Все индивидуально жильцов этой квартиры, хозяев. Одни люди любят, когда мебели много, для того, чтобы было много тумбочек, шкафов, чтобы было побольше места, куда это все спрятать. Другие, наоборот, приверженцы чистого пространства, минимализма, чтобы было поменьше всяких тумбочек, шкафчиков, полочек. Грандіозний проєкт створення в Хмельницькому парку відпочинку та розваг «Європа Парк Україна» – місто майбутнього наших дітей розпочато. Амбітний проєкт, аналогів якому в Україні немає, представили цього тижня автори та інвестори. Він отримав підтримку серед представників влади, громадських організацій та інших небайдужих хмельничан. І це не дивно, адже проект передбачає створення масштабного сучасного парку вздовж прибережної території, починаючи від вулиці Свободи аж до Старокостянтинівського шосе. Це якісний благоустрій вкрай занедбаної території, створення паркової зони із застосуванням найдовершеніших здобутків у сфері ландшафтного дизайну та садово-паркового мистецтва. Він стане окрасою міста і створить умови для активного та здорового відпочинку його мешканців. Це буде прекрасно оздоблена набережна, де можна буде покататись на велосипеді чи роликах по спеціально обладнаних доріжках. Безліч масштабних атракціонів, американські гірки, оглядове колесо, басейни та казкові герої. Проект ретельно продумано. Створення парку неможливо без супутньої інфраструктури, будівництво якої уже розпочато на території створення парку.
Європа-парк Україна полягає в гармонійному поєднанні паркової, розважальної, житлової та спортивної інфраструктури. Основною метою створення Європа-парк Україна є облаштування грандіозного парку відпочинку та розваг у центрі Хмельницького та будівництво сучасного житла з урахуванням світового досвіду щодо енергозбереження та комфорту, а провідною ідеєю є створення масштабного спортивно-оздоровчого комплексу. Це дасть можливість на високому рівні розвивати спорт і реально дбати про інтереси дітей та дорослих нашого міста. А на сьогодні це все. Наша передача добігла кінця, але сподіваюсь, для вас вона була інформативною. Не забувайте, ваші мрії у ваших руках. Побачимось через тиждень.